А Трамп, до речі, називав його комуністом хоч раз? Ну, його важко назвати, Байдена не можна назвати комуністом, тому що він був такий антикомуніст, скажімо так. Тобто людина – класичний представник якби номенклатури, людина, яка 35 років в політиці, яка була сенатором довгий час, там 30 років, да, лі, ну, трошки мені 27, можливо, ось. А єдине, ну, тобто, головний, на мою думку, головний джокер по Байдену – це те, що він йде і він оцю всю, ну, тобто, всій цей штат. А я нагадаю, що, наприклад, якщо змінюється президент, керівництво Сполучених Штатів, то змінюється 80% взагалі персоналу. Тобто, це десятки тисяч посад, вони звільняються. Тобто, за Байденом йде ціла армія цих працівників, тобто стаферів. То, що я на початку казав, чого взагалі катастрофічно не вистачало Трампу. У Байдена ці люди є. Тобто в нього є людини і в Держдепартамент, у нього є і в Білий Дім, і в Пентагон, в інші структури. Тобто в нього є оця армія працівників, яка, тобто, йде за ним, яка його підтримує. Знову ж таки, людина доволі трагічної долі, тобто в нього загинула дружина і мала дитина ще, коли він був сенатором, а в нього не стало сина в 2015 році. І знову ж таки, не треба забувати його вік, тобто йому 78 років, і ми бачимо, що деякі речі, тобто він уже, ну, тобто в силу, знову ж таки, не своїх інтелектуальних, тому що він дуже сильна, якби розумна людина, але в силу віку він не може впоратися з певними там речами, які би личили би і потрібно робити президенту, але знову ж таки, його оточення, ця армія стаферів, який йде за ним, вони можуть зробити цю справу. І він дійсно є 100% проукраїнським, він дійсно є 200% антиросійським. І якщо ви подивитесь взагалі, коли був віце-президентом Байден, ці з 2009 року по 2017 року, мені важко знайти хоча б один діл, якийсь компроміс, який був досягнутий з Москвою. Все почалося від того, що починав Марик, це перегрузка, яку назвали, взагалі то перезавантаження, перезагрузка, але ця кнопка Лавров-Хіллари, вона її назвала перегрузка. І закінчилось тим, що, ну, тобто, друга холодна війна 2.0, Україна, Лівія, Сірія і тому подібне. Тобто, Байден розуміє, чого вартують обіцянки Москви, і він доволі розумний для того, щоб цим обіцянкам не довіряти, і тим паче не намагатися там дружити з Путіним про те, що говорив там. Я просто до чого спитав з приводу комуніста, да? Бо в медійному полі в Україні, да, то дуже часто можна про це почути. Ось, наприклад, Ігор Мосійчук постить свіжі новини з сайту «Страна.ua», які днем раніше з'явились на «Лента.ру». От. Ну, я можу сказати, звідки це береться, тому що так, він підтримує ЛГБТ-рухи, тобто одностатеві там зв'язки людей, так, і так далі. Ну, то вже його вже називають соціалістом. Але так насправді він мало людей про це знає. Він практикуючий католік. Но практикуючи і такий дуже сильний. Тобто не там, що і він реально йде за принципами католіцизму. Тобто не може він бути комуністом, бути так віруючою людиною. Це просто якась маячня. Я не знаю, звідки люди беруть ці інформації, але краще було би робити факт-чекінг. Тобто, занім щось попостиш, занім щось побачиш, зайди на цей Fox News, зайди на CNN, зайди на американський, я вже не кажу, якісь там виспеціалізовані політологічні сайти чи аналітичні центри. Зайди просто і подивися, чи такі новини там є. Якби, так, ну, як я читаю постійно, що йому зрізають голоси, що вже йому забрали 30, 20, 15. Там аукціон, як моєму ці голоси забирають, вже електорів тих виборщиків, так? Йому не вистачить, вже все, він не буде, ну, вже... Там, може, напевно, наші рахують, так? Долучилися в Пенсільванії. Ну, коло ми її вже зарахували, так? Вже, коло ми її вже Печерський зарахували. Печерський суд, напевно, вже все. Все, Печерський суд, все так, може. Ківалов поїхав, ну, в Пенсільванію. Ще конституційний може тут.